Це, друзі, прикордонний пункт пропуску. Воно ви бачите. Ось Україна. Бачите? Це серйозно. Це дуже серйозно. Бачите, їздять машини туди-сюди. Прикордонний пункт пропуску. Дивіться, які круті машини їздять, не просто такі жигулі, як у мене, а дуже круті. Пункт пропуску. От. Там написано далі. Томашпіль 35 кілометрів, Тульчин 83. Тут починається Україна. Ну що ж, подивимося, де вона починається. Ось, будь ласка, тут люди чекають на час, коли відкривається шлагбаум. Ось, шлагбаум відкривається оцей. І люди заходять у зону паспортного контролю. Ось вона, зона паспортного контролю, друзі. Ось. Тут прикордонники стоять. Перевіряють паспорти. Все чин-чинаром. Тут все, як бачите, загорожа. Тут все. Серйозно. О, дуже серйозно. О. Це все державна власність. Це не власність комунальна навіть. Це державна. Бачите, причал. От. На березі прикордонний знак. Дивимося, номер його 01-168. Все як належить, стоїть на балансі держави Україна. О. Тобто, ззаді за ним пункт пропуску. Ось він. Пункт пропуску. Обличчя нашої держави. Друзі, все серйозно. Це дуже серйозно. Заходимо в пункт пропуску. Ми вийшли з нього, щоб подивитися на прикордонний знак. Ну, не зовсім вийшли ми на території пункту пропуску. І заходимо вже в оці двері. Це тут вже господарює прикордонна служба. Прошу вибачення, митна служба. Тут ось на цьому столику заповняють декларації іноземні громадяни. І сюди їх запрошують, якщо виявляють у них зброю, боєприпаси, наркотики. Отруйні речовини, от сюди їх запрошують. Тут бачите, робочий стіл стоїть митників. От вони тут. Тут вони керують процесом, так би мовити, впуску і випуску наших гостей. Та й самих громадян українців України, які бажають виїхати за рубіж в цьому напрямку. Ось тут у них все стоїть. Тут, зрозуміло, комп'ютера, тут вся система підключена. Тут все. Все тут
Є. О, тут прикордонний пес, бачите, ходить, винюхує. Дивиться за ось. Ось тут. Все як належить. Все як має бути. Ось воно. Ось кули непробивні двері, бачите? Ну, правда, їх трошечки посікли автоматними чергами. Ну, то це буває на кордоні. Це не дивне. Ось все тут і опалення. Не яке-небудь, а парове. Все тут є, все тут є. О, ось тут вже. Тут можуть присісти втомлені митники після робочого дня, відпочити і подивитися на ось цю природу прекрасну. На оцю чудову природу. Ну, а якщо вони виявили заборонені до входження в Україну якісь там речовини, там, якусь зброю, чи продукти, навіть харчування, то вони їх ось сюди, ставлять цей контейнер на збереження. Ось тут ось цей контейнер спеціальний. Тут бачите двері під замком, все як належить. Ось тут, бачите, в цьому контейнері ось все. Все зберігається. Прикордонний пес продовжує свою роботу, винюхує. О, бо він знає, що це кордон, що це серйозно. О, ось це. Це обличчя нашої держави, друзі. Кордон державний. Ну, тут також, бачите, пробоїни від автоматних чи кулеметних черг, ми не знаємо, але щось таке воно дірки. А це, друзі, ось така будівля пункту пропуску. На неї держава потратила всього скільки? Серйозно? Ой. У свій час. І цей пункт пропуску де-юре ніхто не закривав. Він діючий. Ось тут десь, от у цьому місці, туалет, от бачите, стоїть. От, от я вам покажу його місце. От тут це туалет. І це під час роботи можуть прикордонники, митники ним скористатися. Ось вони заходять через цю хвірточку. От таке. Друзі, так що ми з вами в серйозному дуже місці. От бачите, от це дуже серйозне місце. Зараз ми з вами спробуємо подзвонити в поліцію. Також державну, не приватну. І запитаємо, чи знає вона про існування цього пункту пропуску. І що вона думає про це місце? Дивіться, скільки тут людей. От, машини. От, бачите, от, собака нюхає все, винюхує, шукає наркотики. Дружок, ну що, дорогенький, щось знайшов? Знайшов? Шукай. Ось він пішов шукати.
шукай. Шукай. Ну, він шукає, шукає. Наркоту шукає. Це ж пункт пропуску. Ого, тут вночі, ви, якби ви бачили, як тут тісно. Скільки тут контрабанди всякої. Ого. Зараз вона відпочиває, бо день білий. О, не само собою тут от таке вчинилося. Зрозуміло. І не білим днем. От. Ось, друзі, от так. А з того боку священна Молдова. Тут, друзі, вічно були переправи. А це, друзі, чи є воно це? Як ви думаєте? Чи є воно оцево? Оцево. Увага, сміття. А, увага, миття автомобілів заборонено. Бачите? На якому металі? От. За кілька десятків метрів лінія державного кордону. Серйозно, це дуже серйозно. Ну а ось ви бачите, хто вміє читати, прочитає. Тут написано: переправа Рибниця - Різина. Бачите? Рибниця - Різина. Ну, ще одна загадка. Тут загадковості море. Тут море загадковості, друзі. Поліція приїхала. О. А вона буде впізнавати цей пункт пропуску. Я заявляю поліції про напад на державний пункт пропуску місцевого значення, але державний. Ось тут, бачите, ще раз показую прикордонний знак. Все це територія державного пункту пропуску, який, за моєю інформацією, де-юре не закритий. Ми з вами не чули ніде і не бачили оголошення, що цей тут не знайдете оголошення, що пункт пропуску закритий. А вони мене питають, закритий він чи не закритий? Я їх мав би питати. А вони мене питають, друзі. Друзі, що? Моя адреса Ямпіль Пушкіна, 74. Я, друзі, вибачте мене, що я так емоційно. По-перше, старий вже чоловік, і не можу звикнути до такого. Не можу. Я зараз на фронт по копійці збираю іноді по крихті. Згідно статті 383 Кримінального кодексу за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину. Так. Це зрозуміло? Так, да. Якщо я хоч на півслова десь щось збрехав, то хай покарає мене важка рука справедливості і закону. Також роз'яснюються ваші права як заявника. Ага, да. Зрозуміло? Все, дякую, дякую. Все дуже чітко, все правильно. Так має бути. Ой. Так що ви можете повідомити про обставини? Час, хочу повідомити, що півгодини, а може хвилин 40 сюди я прийшов на цей пункт пропуску, я вже тут давно не був, і побачив цей жах. От, і я вважаю, що це диверсія, це державний кордон. Це приблизно так, якби на
відділення поліції в Ямполі. Хтось от отаке вчинив, такий напад. Це те саме. Чого так? Я... У мене не вкладається в голові, можливо, ви проведете розслідування і з'ясуєте, чого. Чого так? Але на мені тут є всі ознаки важкого карного злочину. Але це на мою думку, я можу помилятися. Ще ні одного не посадили за цей пункт пропуску. Навіть зауваження не дали. Я не чув такого. Він гарно помальований, значить його охороняють тут. Якщо його тут охороняють, то чого це вони охороняють? Оце. От це ж власність держави. Ну, скільки можна таке? Напад на державний пункт пропуску. Попереджено ваші права, обов'язки вам зачитував. Не державний пункт пропуску. Все. Звісно, що він державний, але він, наголошую, місцевий пункт пропуску. Цим пунктом пропуску користувалися місцеві громадяни, люди з обох сторон кордону. Тисячі і тисячі людей. Це не міжнародний пункт пропуску, хоча він державний, хоч і місцевий, тому що відкривали його, ще раз кажу, за постановою Кабінету міністрів. Він не сам відкрився. 15.10.22 виявив пошкодження приміщення державного пункту пропуску біля прикордонного знаку номер 0168 в місті Ямпіль Маліподільського району Вінської області та відсутність у приміщенні будь-якого майна. Матеріальна шкода – близько 5 мільйонів гривень. На думку заявника, в приміщенні знаходилась комп'ютерна техніка, паровий котел, меблі, радіостанції. Ну і чекайте, там багато... Ну, називайте, що ви вважаєте. Ну, я ж вам казав, ці сейфи були, а де ж вони все зберігали? Сейфи, звичайно. Там було інше майна. Та інше майно, так? Та інше майна. Там доволі тут було... Все зроблено на вищому рівні тут було. Фізичне насильство застосовували щодо прикордонників? Вважаю, що застосовували. Це ж від вашої мій заяви. Я думаю, що застосовували. Вони так без бою не могли літати. Заподіяно тілесні ушкодження керівнику, до якого закладу охорони здоров'я звертався, невідомо. Керівникам. Я вважаю. Керівникам, я думаю, і прикордонної, і митної служби. Тому що вони мали якось відбиватися, рятувати державне майно. Так. Нетерпимість до держави та законодавства. Так. Чи бачив особу, не бачив, чи підозрюю когось у чині. Керівництво райвідділу внутрішніх справ, керівництво поліції, прикордонників, СБУ, міста, області, Кабінету міністрів України. Так. Чи були очевидці? Були, однак назвати не можна. Так? Так, абсолютно, все вірно. Так от воно. Все, от, друзі, я, ви всі бачите, я розписуюся. Я буду вам показувати. Ось тут розписуюся. От туди? Так. Это я уже выключил.